зараз знаходимося в Кракові. Дорога з Варшави сюди займає приблизно 3 години. А наша наступна ціль – це соляна шахта Величка. Одразу спойлер – це буде не просто екскурсія по печерам. Але перед початком найголовніше – потрібно випити каву в жабці. Жодний похід в мене не починається без кави. Тож я обожнюю каву. А ми продовжуємо. Щоб туди дістатися, вам достатньо просто знайти найближчу станцію з місцевою електричкою та сісти на потяг, який прямує до кінцевої. Кінцева – це Величка. Квиток коштує близько всього 6 злотих, а дорога займає якихось 20 хвилин. Потрібно проїхати всього кілька станцій. На електронному табло ти зрозумієш, що це твоя зупинка і ти вже під'їхав на Величку. Не заблукаєш. Ось ми і на місці. Копальня солі Величка. Ось ця будівля позаду мене – це стовбур Даниловича. На польській мові шип Даніловича. Звучить як назва якоїсь вежі, але це головні двері у підземне місто. Саме звідси починається спуск. Ззовні все виглядає як типова туристична локація. Натовп людей, черги за квитками, галас. Але вся ця безтурботність зникає, щойно дивишся на схему того, що знаходиться під нами. Це не просто кілька печер, це справжній мегаполіс, висічений у камені. 9 рівнів, що йдуть на глибину 327 метрів, більше 300 кілометрів заплутаних тунелів. Те, куди пускають туристів, це лише близько 2% від загальної площі. Усе інше – це темний, мовчазний і небезпечний лабіринт, у якому легко зникнути назавжди. 380 дерев'яних сходинок, або 39 прольотів. На кожному повороті дерев'яної спіралі ти бачиш цифру. Вона монотонно зростає, ніби відраховуючи твій шлях у безодню. Ну ось, остання табличка, номер 39. Ми спустилися. Повітря тут стає значно холодніше. Ми з вами спустилися на перший рівень. Глибина тут 64 метри. Тут тебе зустрічає телефон, зв'язок мобільного пристрою. Тут уже не ловить. А далі починаються нескінченні темні коридори. Зверніть увагу, стіни і стеля тримаються виключно на дереві. Здається дивним будувати дерев'яні підпірки в вологому підземеллі, але тут діють свої закони. Сіль моментально з'їдає та руйнує будь-який метал. Натомість вона ідеально консервує деревину. Але головна причина інша. Дерево вміє розмовляти. Воно живе. Коли тиск породи стає критичним і наближається обвал, ці масивні колоди починають моторошно тріщати. Цей звук був найстрашнішим для гірників, але саме він давав їм ті кілька секунд, щоб врятувати своє життя. Тут стоїть інсталяція, яка показує суцільну брилу солі. Її називали «Болван». Вона могла важити до 2 тонн. Уявіть собі, без жодної сучасної техніки, без жодних машин, лише за допомогою кирок, клинів і власної крові гірники вирубували ці циліндри з монолітної скелі.
Вілічка – це місце, де люди поколіннями важко працювали, навіть сліпли від темряви, але при цьому створювали під землею справжнє мистецтво. Перед нами фігура людини, яка змінила наше уявлення про Всесвіт. Це Миколай Копернік. Так, він теж сюди спускався, коли був студентом. А зараз уважно подивіться на цей матеріал. На перший погляд здається, що він зроблений зі звичайного сірого каменю або граніту. Але тут немає жодного грама бетону. Все це, до найменших деталей, вирізблено з монолітної брили, так званої зеленої солі. Через домішки глини місцева сіль виглядає як суворий камінь, але вона залишається крихкою. Тобто всі ці монументи, вони не кам'яні. Так що всі ходять. Бігаєш весь час, бігаєш. Тут дуже багато каплиць трапляється. Ось каплиця Святого Антонія. Всередину нас не пустили. Але ми йдемо до найголовнішої каплиці. До каплиці Святої Кінги. Такі часи були. Ось кажуть, так. Але найгіршим ворогом тут був невидимий газ – метан. Щоб шахта не взлетіла в повітря від однієї іскри, існувала найстрашніша професія – випалювач. Ці люди вдягали на себе наскрізь мокрий одяг і повзали по підлозі на довгих жердинах. Вони піднімали вогонь до стелі, щоб навмисно підпалювати газ. Вони провокували ось такі вибухи просто над своїми головами, щоб запобігти масштабній катастрофі. Кожна їхня зміна була грою зі смертю. Але найважчу роботу тут виконували не люди. У цих темних коридорах працювали сотні коней. Їх спускали на мотузках ще зовсім лошатами. І для більшості з них це був квиток в один кінець. Вони крутили гігантські дерев'яні механізми, піднімали нагору багатотонні брили солі. Ці тварини жили в підземних стайнях, ніколи не бачили світанку і з часом повністю сліпли від суцільного мороку. І знаєте, що найбільше вражає? Останній живий кінь покинув цю темряву не так давно, лише у 2002 році. Але за часів короля Казимира Великого коней тут ще не було. Усе тягнули люди. Сіль тоді була настільки дорогою, що давала третину всіх доходів державної скарбниці. Це були величезні гроші. Саме завдяки їм король зміг розбудувати країну, звести кам'яні замки, міста та перший університет. По суті, уся мурована Польща будувалася на цій солі. Ми спускаємося ще нижче, на другий рівень. Там, де ніколи не було сонця, людська психіка завжди шукає захисту в містиці. Гірники вірили в доброго духа шахти, в підземних гномів. Вважалося, що ці істоти попереджали про обвали і допомагали тим, хто поважав ці підземелля. Але підземних казок було недостатньо. Коли ти щодня ризикуєш життям і можеш не повернутися додому, потрібна справжня віра. Тому прямо тут, глибоко під землею, гірники почали створювати каплиці. Ми вже зустрічали багато каплиць по дорозі. А ось ще одна каплиця – каплиця Святого Христа.
І це лише невелика прелюдія перед головним місцем цієї шахти. Ось і він. Діючий храм Святої Кінги. 101 метр під землею. Це повністю діючий храм. За бажанням тут навіть можна провести весільну церемонію або розпис. Щоправда, коштує таке задоволення недешево, близько 2000 євро за годину. Також тут проводять недільні меси. Кожної неділі о 7:45 ранку тут проводять справжні католицькі меси. І будь-хто може спуститися на цю службу абсолютно безкоштовно. Уявляєте атмосферу? Жодних натовпів туристів, лише тиша підземелля і світло соляних кристалів під звуки меси. Також ви, мабуть, звернули увагу на ці люстри під стелею. Так от, кожен блискучий елемент на них – це найчистіший кристал солі, який шліфували вручну. Але це ще не все. Ідеально гладка підлога під ногами, головний вівтар, фігури святих і навіть картини на стінах – нічого з цього сюди не привозили. Усе це гірники-скульптори десятиліттями вирізблювали вручну прямо з монолітної соляної скелі. Це все так звана зелена сіль. Через домішки глини вона виглядає як звичайний сірий камінь чи граніт, але насправді це 100% соляна скеля, яку гірники просто відполірували до блиску. Журика було. Я не впевнений, чи камера передає цей масштаб, але ви тільки подивіться. Це Камора Міхаловіце. Ці ліси були збудовані для того, щоб ця частина печери не обвалилася. Коли звідси дістали 1000 тонн солі, виникла загроза масштабного обвалу. Щоб втримати гору над своїми головами, гірники збудували цей гігантський ліс з дерев'яних підпірок. А далі нас зустрічає підземне озеро. Ця вода настільки насичена сіллю, що нічого живого вижити в ньому просто не може.
Зате тут фантастична акустика, і саме тому нам включили послухати Шопена. Звісно, Шопена. Ми ж в Польщі знаходимось. Запрошую матері Божого слова. Як до Вільна їздять екскурсії, зустрілися, то так зробили. Бачиш, останні поставили. Минаємо грот Юзефа Пілсудського, і наша подорож добігає кінця. Ось попереду вже видно ліфт нагору, але ми будемо виходити на поверхню іншим шляхом. Загалом, ця підземна прогулянка розтягнулася на понад 3 кілометри тунелів. Ми спустилися досить глибоко, і, чесно кажучи, я навіть трохи втомився. Але воно того варте. Якщо ви любите такі атмосферні, масштабні та історичні місця, сюди точно варто приїхати. Також, користуючись моментом, став лайк, підписуйся, а ми будемо рухатися в бік поверхні. Ну і наостанок нагадаю, усе, що ми сьогодні побачили, ці величезні каплиці, озера і кілометри тунелів, це лише 1% від усієї велички. Уявіть собі, решта 99% це понад 300 кілометрів абсолютної темряви і лабіринтів, які йдуть ще на 9 поверхів униз. Дякую, що гуляли цими підземеллями зі мною. Маю надію, що ви все ще дивитесь це відео. Якщо так, то я дуже щасливий, що ви все ще тут. Ну і вихід знову через сувенірну лавку. Можна прикупити на згадку все, що тобі подобається. Від кам'яних мініатюр до соляних світильників, а також інструменти шахтарів і багато інших різних речей. А на цьому все. Побачимось в наступному відео. Бувайте!